Вітаю вас на каналі СККС. Це канал, який розповідає про Android-магнітоли та про мобільні телефони. Чому я вирішив записати відео зараз? Тому що мені зателефонував один клієнт, який робить замовлення і каже, мені потрібна магнітола на 4 ГБ оперативки, бо вона швидша. І це виявляється досить часта помилка, міф своєрідний, яким користуються недобросовісні продавці і малограмотні, будемо чесними, малограмотні покупці, які не розуміються на цьому, думають, що швидкість магнітоли залежить від оперативної пам'яті 4 плюс 64, а ще гірше від кількості вбудованої пам'яті. Це взагалі говорить про абсолютну, вибачте, тупість того, хто це замовляє, адже він не розуміється на цьому. Давайте розглянемо спочатку такі моменти, ось саме по магнітолам Джансун і що вони собою представляють, адже це наш бренд. І зараз спробуємо зайти і порівняємо, чому саме так відбувається і в чому все-таки різниця. Ну, по-перше, ось на цю табличку подивимося. Це табличка магнітол оновлених Джансун, які були з'явилися зараз. Я вже про них розповідав. У кінці добавлю, це дев'ю-версія, які фактично є продовженням компанії TI's. Адже TI's належить зараз Джансуну, і дійсно колишні моделі, які були у TI's, технологічно зараз перейшли у Джансун, але вже з іншими іменами. Так воно є. Причину не буду говорити, але причина для цього була дуже вагома. Далі перший міф, про який поговоримо, про назви. Оці ось назви V1 Pro, V3 Pro, V1, V1C – це все умовна назва. Насправді під цією назвою може ховатися декілька модифікацій різних моделей. Просто береться схожі технічні характеристики і модифікації їх називають. Ще півроку тому назад модифікація V1 Pro – це була лише MS-серія. Тобто MS-892, MS-102, потім з'явилися X – це на новій прошивці, оцій синенькій. Але це було називалось V1 Pro. Так, вони мали деякі відміну характеристику, і одразу зараз знайду вам, покажу. Я думаю, мені вдасться ще швидко знайти і показати, де в нас висить стара табличка. Ось, наприклад, на цій магнітолі у нас є стара табличка. Вибачте, не встигаємо їх змінювати, але для цього і потрібно. Ось так виглядала стара табличка. V1 Pro ось мало такі ось технічні характеристики. Тобто версія 2 плюс 32, 4 плюс 64, мало 4G, 8-ядерний MediaTek процесор 59, Android 10, потім 11, 51-й чіп для звуку. Було апаратне DSP, підтримувало CarPlay, підтримувало RDS. Ось ця функція. Про що це говорить? Про те, що тоді так вважали, що буде, хай це буде V1. Але прийшов час, змінилися моделі, більше з'явилась модель DV, хоча це не єдине, ще є GZ, їх багато різних модифікацій, K-серія, там, не по серіям діляться. То там уже були змінені і технічні характеристики. До цього повернемось. Але на прикладі цієї таблиці покажу другий міф. Якщо буде у вас 4 ГБ оперативної пам'яті, вона буде швидше. Насправді на швидкість впливає виключно ось цей параметр, ось цей процесор. І тому ось, наприклад, версія 2 плюс 64. А продайте мені, телефонує клієнт, каже, версію 64. Ну ось, будь ласка, 2,64 на 4-ядерному процесорі. Як ви вважаєте, буде вона швидкою? У мене є 628, але вона не буде швидкою. Єдиний плюс цієї версії, що тут стоїть гарний звуковий процесор. І Cilios 51. Все, більше нічого тут цікавого нема. Це буде магнітола, не дуже швидкісна. А вона не восьмиядерна. Вона буде нормально працювати, але вона буде не швидкісною, тому що процесор не справляється з таким, не буде працювати так швидко, як на восьмиядерному. А ось тут дуже цікавий момент. Зверніть увагу, 2 плюс 32 і 4,64. Чому вони стоять разом? Тому що китайці прекрасно знають, що це теж версія у нас має одинакову швидкість, впливає лише процесор. А тепер розглянемо, коли ж буде мати значення 4 ГБ оперативки.
Ну, про будовану пам'ять взагалі говорю, вона не потрібна насправді. Будованої пам'яті навіть 30 гіг хватає з головою, а то й 16. Адже є підтримка USB флешок. Будь ласка, вставляйте і користуйтесь. Ви ніколи не будете використовувати будовану пам'ять. А от оперативна буде використовуватися лише тоді, коли ви завантажите ваш магнітолу великою кількістю додатків. В яких це випадках доречно? Це доречно лише, наприклад, якщо ви працюєте в службі таксі, вам потрібна купа програм. Якщо ви працюєте, там, любитель їздить по різним видам навігації, то чотири навігації поставили і катаєтесь то одною, то другою, додому їдете на одній, на роботу на другій, на третій. На практиці виявляється, що це, ну, для 99% користувачів взагалі не принципово. Тому і різниця в ціні між двойкою 32 на восьмиядерному процесорі і четвіркою на восьмиядерному процесорі майже немає. Вона не сильно відрізняється, адже це одна і та сама магнітола. До речі, якщо була б версія 1 плюс 16 на восьмиядерному процесорі, то та магнітола була б дуже непогана насправді. Бо так, там уже мало оперативки, але все одно вона була б набагато краще, ніж оця 2 плюс 32 на 4 ядер. Ось що стосується саме цього моменту. Давайте подивимося тепер. Тобто, перший міф те, що V1 Pro це модель, і доказом цього є дуже проста. На жодній із коробок, які ви отримаєте з надписом Джансун, ви не побачите надпис V1 Pro. Також і маркування такого не буде. І це не тільки у Джансун. TIS так само. Ви будете отримувати магнітоли, на яких не буде написано її маркування. Тобто на самій магнітолі ніяких ознак, ні всередині, ні буде оцієї назви V1 Pro. Або якось іншої там вони видумують кожен як хоче, кожен виробник придумає свою градацію. Це тому, що якщо потрібно поміняти щось в магнітолах, вони залишають ті самі параметри і змінюють. Але бренд нібито залишається. Це так торгова назва, щоб якось їх відрізняти. Тобто дешева, дішманська V1C, V1 така економ-варіант і V1 Pro, топова версія. Є, звичайно, супер топова версія. V3 Pro і V3. V3 це теж дешева, але на іншому процесорі. V3 Pro так. Переходимо, дивимося тепер, що змінилося. З'явилося V1 Pro, ось восьмиядерна, 2 плюс 32 і 6 плюс 128. Тобто, зверніть увагу, чому вони їх так виділили окремо? Бо насправді 2 плюс 32 поставили інший дисплей. І такий же дисплей стоїть на 6 плюс 128. З точки зору швидкості вони одинакові. Тобто кількість 6 гіг оперативки це так само, як мірятись, вибачте, своїм половим органом один перед одним. Це абсолютно так само. Немає абсолютного значення, якої він там довжини. В даному випадку це точно відповідає дійсності. Так, це краще. Якщо у вас є зайві кошти, можливо, є сенс купити. А так, але з точки зору роботи і функціоналу, який використовуєте ви в автомобілі, на практиці це не буде використовуватись. Тому ми найчастіше рекомендуємо саме клієнтам обирати варіант, який, в принципі, найпопулярніший. Ну, ось дивимося по технічним характеристикам. Так, вони тут поставили новий чіп 88. Ось оновлений чіп 88, залишили DSP апаратне та й радіочіп 4745. Тобто тут є різниця в цих двох моделях. Ну, а це вже пов'язано з оновленням там ПО, це вже таке, я не принципова штука. Також є версії V1 Pro, які зараз вийшли. Це все буде DAV. Це DAV 892, 894, 896. Ну, для десяток вони там через 102 і 106, вони по-іншому чуть називаються. Там є версія 4 плюс 64, 8 плюс 128 і 8 плюс 256. 8 плюс 128, ну, скажімо так, в ціні майже не відрізняється там всього декілька доларів від 256-ї, але така версія є. Чому вона з'явилася? Процесор же той самий. Розумієте, швидкість процесора не була змінена. Швидкість процесора і тут однакова. Ну, з'явилося 8 їх оператив. Що це змінить? Нічого, абсолютно. Ну, просто ви купите, думаючи, що це краще. Це так само, як, наприклад, кількість ядер процесорів. Адже не лише кількість ядер важлива. Правильно, ми ж розуміємо, що важливо ще частота цього процесора і як працюють ці ядра. Так, тут класичний 51-й чіп,
стоїть, до якого всі звикли. Ну і, в принципі, більш нічого немає. Єдине, що бачите, є підтримка AV-OUT і потрібен конвертер. Ну, це на всіх 4G версіях така особливість. Лише в тих версіях, де немає 4G, не потрібен конвертер. Тому достатньо підключати AV-OUT напряму через RCA-кабель, який, до речі, в комплект не входить, тому і пишуть, що потрібен RCA-кабель. Ось такі два основних міфа, які постійно зустрічаються клієнти. Що стосується вже оновленої версії, як бачите, о, отут уже восьмиядерний процесор зовсім інший. Qualcomm 450 буде оновлена версія. На сьогоднішній момент їх не залишилося, цих елементів даних магнітол на складі. Ну, це нормально, тому що закінчився рік відповідний, в Китаї новий рік, і вже з нового року, починаючи з лютого місяця, будуть з'являтися оновлені версії. Тепер третій міф – це щодо дисплею. Зверніть увагу, дисплеї на сьогоднішній момент існують лише трьох типів. Ну, більше ніж трьох, скажімо так, в дешевих версіях тут взагалі стоїть фухлижний дисплей V1C. Там стоїть дисплей з бліками, неякісний. Таку магнітолу ми не рекомендуємо. А хоча б, може, купуйте її, якщо хочете продати авто дорожче і поставити щось пристойне в нього, щоб воно виглядало попристойніше, то, мабуть, є сенс. В V1 версіях це може бути T3, це може бути стандартна M92, M98, вона M89, вибачте, M-серія називалася. Вони або M, або T-серія. То на T392 ще називається. У цих версіях стоїть дисплей 600p IPS, і він без бліків. Тобто, в принципі, достатньо прилічний дисплей, і цей дисплей стоїть і на цих моделях. Єдине, що на версії 8 плюс 256 і 828 стоїть QLED-дисплей. Про це не говорять, але там уже стоїть 720p дисплей. Насправді замінити дисплей 600p на 720 можна, але необхідності в цьому інколи немає. На версіях T-серії є T5, така серія Wi-Fi-версії, теж стоїть дисплей 720p QLED. І це недорога магнітола. Саме таку магнітолу ми намагаємось завозити і продавати, тому що хоч щонебудь отримати від магнітоли клієнт має, тобто якісний дисплей. Швидкості на 4 ядрах не буде, але якісний дисплей, мені здається, більш важливіший інколи, ніж навіть швидкість магнітоли. І щоб бачити все в будь-який час, я думаю, це зрозуміло. Ось основні три міфи, які я вам розповів, але не розповів про третій дисплей, який ми очікуємо в лютому. Це буде 3К-дисплей. Вони хочуть поставити Full HD дисплей на магнітолу. На мій погляд, сумнівне рішення, але, можливо, причина банальна. Закінчились дисплеї 720p або 600p, їх просто припиняють виробляти. Можливо, в цьому лише причина. Ну, необхідності ставити дисплей більше, ніж HD, немає, адже, по-перше, значки зменшаться, буде незручно бачити, користуватися. Ну, можливо, хто хоче кіно дивитись. Можливо, мало б сенс на 10-дюймовій версії згоден. На 9-дюймовий не дуже згоден. Не такий там екран великий. От на 10,1, мабуть, є сенс поставити 3K, і тоді зображення буде для кіно, для любителів, хто хоче подивитись відео. Більш ні для чого воно не потрібно насправді. Може, навігація буде гарніше, але ж воно все зменшиться, і потрібно буде ставити якісь лаунчери, які будуть збільшувати це все. Ну і для камери, мабуть, якщо хочете поставити камеру 1080p, то потрібний дисплей 1080p. На цьому будемо завершувати. До зустрічі. Бережіть себе і слава Україні!